Щоб приготувати фалафель у піті, по дрібній до однорідності обсмажений кунжут додайте куркуму, зіру, карі та паприку. Перемішайте. Перетріть до однорідності попередньо замочену квасолю разом з петрушкою, цибулею, подрібненим чесником, кунжутною пастою та сіллю. Додайте збиті білки, перемішайте. Залиште фарш у холодильнику на 2 години. Потім сформуйте кульки, обсмажте у фритюрі до рум'яної скоринки. Приготуйте піти. Змішайте борошно, сіль, цукор та дріжджі. Влийте воду, додайте олію та замісіть тісто. Відставте тісто у тепле місце на 1 годину, щоб воно підійшло. Потім розділіть на 6 частин, сформуйте кульки та розкачайте їх у тонкі коржі. Викладіть коржі на деко, залиште на 10 хвилин, потім випікайте 5 хвилин за температурою 250 градусів. Приготуйте овочі. Змішайте півкільця помідору та цибулі з пекінською капустою, нарізаною соломкою. Посоліть. Для соусу додайте до йогурту чесник, подрібнену м'яту, кріп та петрушку, сік лимона та сіль. Перемішайте. Сформуйте страву. Від піти відріжте верхівку так, щоб утворилась кишенька. Всередину покладіть овочі, фалафель, полийте соусом.